Збірна України з футболу сьогодні може прояснити питання, чи потрапить вона на чемпіонат світу у Бразилії. У випадку перемоги над Польщею у Харкові українці посядуть у своїй відбірній групі місце не нижче другого. Доля першої сходинки залежить від того, чи переможуть англійці, Чорногорію та Польщу. Але й за потрапляння у плей-офф кваліфікації українцям ще треба поборотися. Поляки зберігають шанси на участь в мундіалі, а ще наші сусіди мають на нас зуб після березневої домашньої поразки. Тоді підопічні Михайла Фоменка взяли гору над поляками 3-1 і розпочали свою безпрограшну серію у відборі. Після поєдинку у Варшаві наша збірна виграла 4 матчі поспіль і лише в п'ятому зіграла у нічию з Англією. Матч Україна-Польща розпочнеться о 9 вечора у Харкові. І там, значить, була складна ситуація, значить, і тут складна ситуація. Значить, в плані, значить, психології, ну, ми ж працюємо. Ради этого, живем ради этого, так что я не думаю, что это будет там сверх что-то, чтобы не реализовать свои возможности.